Say something like you love me and make my day like you always do. Like you always do. Йдемо зараз в піцерію забрати піцу. Замовляла онлайн, чомусь доставка додому не працює сьогодні. Тому замовила, щоб забрати в кафе. Шетка з нами йде. Перший раз за 100 років. Ще зайдемо в Жабку, пепсі купимо чи колу до піци. Пішли, де Мішель? Йдемо. Все, забрала дві піци, брала середні цей раз. Але дві різні. І соус завжди дають безкоштовно. Хто це такий радий? Така рада. Мама прийшла. Йдемо, будемо фільм дивитися. Їсти піцу. Їздила, здавала аналізи. Треба було мені здати. І хочу поїхати зараз в магазин Kaufland. Бо в мене закінчилися фрукти. А я не можу, мені треба щось ввечері такого щось поїсти, щоб не наїстися нічого іншого. Я хочу купити якісь фрукти, може мандаринки візьму, яблука. Щось часом захочеться і закінчилось, нічого немає, тільки банан залишився. І так ще по дрібничках хліб якийсь візьму. Хоча я себе знаю, зараз зайду по дрібничках і наберу. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. Вийшла з магазину. Ось подивіться, торба і там за сидінням ще одна торба стоїть. Поки вдома сидиш, то нічого не треба. Як тільки вийшов в магазин, все треба. Починаю все згрібати. І те треба, і те треба, і те, о, точно те закінчилося, о, і те закінчилося, і починається. І знову єлі дві торби поставила туди, у машину. Зараз вдома покажу, що взяла. І так, як там кажуть, розпаковка. Взяла м'яско. Було сьогодні по акції ребра, м'ясисті, дуже м'ясисті, тут багато так м'яса, що можна відрізати шматочок, порізати просто такими шматочками і залишити ще на ребрах. І була акція, тут пише по 12 злот за кілограм, тут пише по 12 злот за кілограм, але вони були по 7, здається, за кілограм. Тому тут ціна менше, не 16 злотих. Гарний такий шматочок взяла. Хочу зробити плов, але не зараз, а коли приїде чоловік. Бо Владік може один раз поїсти і все, і небагато. А я роблю багато і можем. А чоловік любить, і я люблю. Тому чекаю його. Так, далі. Макарошки. Взяла такі самі. Подобається Владіку. Тому беру. М'яско. Індик.
шматочки м'яска, перемелюю, роблю фарш, цибулька, помідорки рожеві, філе куряче, капусточку взяла, хочу стушкувати знову. У мене чоловік прям кайфує від вареників з капустою тушкованою, тому нароблю багато знов. Картопелька. Це салатик, не знаю, як він називається, розшпонка по-польськи. Такий маленький, дуже смачний, ніжний. Владіка улюблена цибулька. Хлібчик ось такий на заквасці тостовий. Кетчуп. Владік теж їсть дуже багато кетчупу, тому стараюся брати такий хоча б дитячий. Думаю, може він трошки кращий. Майонез. Такий ще не брала, до речі. З Омега. Будемо думати, що там є Омега. Так, сир. Ось такий шматочками маленькими з різними смаками. Перчики. Хочу нафарширувати, оскільки їм тільки я. Чоловіка немає, а син не любить, то мені вистачить. Сосиски з чеддером. Сирочок ось такий з дирками. Мандаринки. Акція була на кукурузку, якщо берете 3, платиться тільки за 2. Тому взяла 3 штучки. В сезон вже почався хурми, і звісно, я дуже люблю хурму, тому взяла ось така упаковка, 10 злотих коштує. Тут її так багатенько. Яблучка. І взяла таку маленьку сітку, тут маленький такий авокадо. Я коли одна, то мені дуже добре, ось такі маленькі, що був. І тут є деякі такі вже поспівші, а деякі ще зелені, то дуже класно будуть лежати. І туалетний папір, ось такий, також був по акції, якщо берете 2, я взяла 2, платите за 1. Одразу достану всі фрукти, перемию їх і складу в корзинку, занесу в кімнату. Так завжди простіше, звісно. Салатик я теж вже помила, склала в лоточок, поставила в холодильник. Дуже тепер так люблю робити салатиком. Ну і фрукти, звісно, теж зручніше, коли помиті. Одразу взяв і їсиш. Фарш я вже перемолола, зараз частинку відберу на перчик фарширований, а частинку відправлю в заморозку. Також хочу розібрати ось тут ребра, порізати. М'яско трошки відділю, теж шматочками поріжу. Тут в мене філе куряче, я 2 шматочки залишу. Зроблю відбивні на вечерю, а 2 шматочки відправлю в морозилку. Beneath the moonlight, soft touch your hand in mine gets me every time. Так багато м'яса було на цьому, на ребрах цих. Що я частину залишила на плов, а частину ще взяла сюди окремий пакетик. Думаю, може десь картоплю стушкую, чи зроблю засмажку, якусь подлівку до кашки якоїсь. Фарш, як вже говорила, філе, відправляється все в морозильну камеру. Буде щось мені приготувати. Приніс кур'єр замовлення, замовляла на Аліку, це Владік собі замовив клавіатуру. Мені ж самі цікаво подивитися, яка вона. Ця клавіатура має бути, яка дуже прикольно клацає кнопочки. Дуже приємний звук. О, Боже. Вона така маленька. Тут ще колонка є якась. Не знаю, що це таке. О, кажу до Владіка, мені буде прикольно слухати цей звук.
Йому подобається. Мені щось не дуже. Треба вже двері закривати в кімнату. Каже, послухай, мамо, хіба це не класно? Не знаю, не знаю. Будемо дивитися, чи це класно, чи ні. І, до речі, на Аліку воно в два рази дешевше, ніж була на просторах інтернету. Ось так виглядає ця клавіатура. І скло прийшло на... Теж я замовляла йому на планшет. На Аліку теж набагато дешевше. Тут, здається, два штуки. Тому буду зараз клеїти. Скло наклеїла просто ідеально. Навіть немає до чого причепитися. Ще одне є про запас. Нехай собі буде. Я завжди люблю заказувати, щоб там по кілька було. Дуже гарно поклеїлось. Супер-пупер. Мені подобається. Я собі на телефон не завжди так ідеально можу поклеїти. Як я тут наклеїла, старалась. Ще чохол. Чекаємо, ще має бути чехол. І вже все. Він позаду такий ніби оливковий, хоча на камеру взагалі не видно. Та й в житті не видно, що він оливковий, хоча на сайті пише, що він оливковий. Я приготувала собі ось такий сніданок. Тут у мене цибулька обсмажена, помідорки, перчик і яйця. Зверху ще поставила сир фета. Звісно, кава. Куди ж без кави? Жахлива мокра погода. Мокро з сиру. Так неприємно. Я виходила з Мішелькою гуляти. Дуже неприємно. Не люблю такої погоди сирої. Не так дощ цей. Не подобається якось сама ця сирість така. І морозний такий холод. Ще хочу вам показати. Чоловік мені завжди на день народження сина дарує квіти або орхідейку. І ось в мене з'явилась така новенька красуня. Дивіться, яка гарна. У мене ще такого кольору немає. Тому буде в мене ще одна орхідейка мене радувати. Я дуже люблю орхідеї. А ось ця, дивіться, довго-довго чекала я, коли вона вже буде пускати новий пагінець. І ось вона пустила. Ось він росте, я його потихеньку ось так підіймаю, щоб він рівненько ріс. Тому буде в мене ще і ця цвісти скоро. Це в мене біла орхідейка. Ну а зараз трошки мотивації на домашні справи. Познімала одяг, який в мене вже висох на стендіну, і буду його складати, розносити по місцях. Я люблю складати одяг, включаю собі на фоні завжди наших дівчаток українок, блогерів, яких я знаю, яких дивлюся постійно, як маю час. І ось, наприклад, коли роблю якісь ось такі домашні справи. І дуже мені потрібно налаштуватися на те, щоб перебрати шафу нашу з чоловіком, бо ще досі я не змінила одяг місцями літній з зимовим, а вже закінчується осінь на хвилиночку, а я ще досі все не поміняла і постійно шукаю, навіть часом забуваюся, що у мене є, тому потрібно все дістати, перебрати, подивитися, взагалі згадати, що у мене є зимового, щоб знати, чи потрібно мені щось купувати, чи не потрібно. Тому, якщо ще хтось не зайнявся також цією справою, то десь у наступних відео буду вас мотивувати. Сичу тут капусту, хочу тушкувати. І не можу нарадуватися цією штукою. У мене колись була така, тільки в мене була вона пластикова по кругу, лише залізні ці штуки. Але це як їздила в Україну, пішла в магазин, бо згадала, що хотіла взяти собі таку штуку, бо дуже я любила нею користуватися, нею дуже зручно. І мені порекомендували взяти, що повністю була залізна. Вона дорожча була, але дуже вона класна. Прямо, дивіться, як вона класна січе капусточку.
так тонесенько, просто супер. Особливо, якщо салатик зробити, прямо ідеально. Тому я дуже її люблю. І дуже швидко у неї це все робиться, вона гостра, класна. Зараз хочу знову повну каструлю забити. Я на дно трошки наливаю водичку і ось так втрамбовую трошки капусту. І ставлю її на невеликій температурі, тушкую. А потім вже роблю засмажку з цибульки, з моркви, з томатного соусу і все. Якби їсти, то я би ще м'яска сюди додала. А оскільки це буде пиріжки, вареники, ось таке, то м'яско не додаю. Дуже класно. Ця штука, прям я не можу. Тому продовжую її сікти. Капуста вже в мене приготувалася. Ось пів каструлі стало. Така рожевенька. Я тут навіть вже собі накидала трошки. Тут в мене вариться супчик на обід Владіку. З спагеті буде супчик. Кину потім ще зелень. І все. До вечора вже буду вільна. Покажу вам, яке замовлення я отримала. Замовляла штори. Це в мене будуть штори на зимовий період. Я хотіла замовити такі якісь ніжно-бежеві штори. Хотіла, напевне, трошечки світліші, але прийшли ось такі, і вони ніби були на фотографії трошки світліші, але прийшли такі, як ніби моко. Але все одно гарний колір, мені дуже подобається. Гарно запаковано все було. Коли відкрила опакування, лежала ось така листівка. І я зрозуміла, що аромат йде від ось цієї листівки. Хтось її гарненько так обробив парфумами. Не скажу, що вони мені дуже подобаються, але відчувається, що аромат такий дорогий. Тому, в принципі, приємно. Дуже, коли так гарний аромат йде від упакування. І одну шторку я вже відкрила, бо мені не терпілося вже, звісно, подивитися на неї. Зараз покажу вам по тканині. Сподіваюсь, відео передає ось такий, ось така вона по якості. Тканина така щільна, дуже приємна. Гарна по якості. Ось тут зверху вона оброблена ось так. Можна і на оцю тасьму вішати, в кого є такі гачки, а можна на штангу, ось як у моєму випадку. Тому ось так, по розміру я брала так, щоб мені було 1,40 на 2,60 вона йде. І дуже вигідна була ціна. Я брала їх по 38 злотих за одну штору. Тому це найдешевший варіант, який знайшла на просторі інтернету. І скажу вам, що дуже класно. І якість, і ціна мені сподобалося, тому замовила. І ось з вами ділюся. Сайт Allegro, не пам'ятаю, чи сказала. Можливо, комусь буде актуально, то я можу кинути посилання, якщо потрібно буде. А так, це не реклама. Я сама собі купила ось такі шторки на зимовий період. Бо є в мене задумка вже. Я вже чекаю зимових свят. Хочеться якось ось так собі підіймати настрій. Ось такий бренд цих шторів. Прийшла додому тільки, що хотіла вам по дорозі розказати, але так холодно, що замерзла в руки. Взяла телефон. Думала, на телефон зніму, бо камеру не взяла з собою. Взяла в телефон в руки, почала говорити, але зрозуміла, що буду довго говорити, замерзну в руки, поки дійду додому. То думаю, вже вдома розкажу, як я сходила на КТ. Чекала я це КТ трошки менше, ніж півтора місяця. Хто пам'ятає, записувала з кінці вересня на 6 листопада. Ось я його дочекалася, прийшла. Хто знає, то КТ, воно так швиденько. Заїхав і виїхав, і все. А МРТ там довше лежиш. Там довго потрібно лежати, поки це зробиться. Ну, положили мене на цю штуку. Засунули, заїхала я. Лежу. Лежу, чекаю. Починає гудіти оця штука, що кругом. Мало того, я ще й боюся закритого простору, ось такого дуже тісного. Це для мене якийсь страх. Я коли робила МРТ, я очі відкрила, коли вже виїхала. Я весь час 40 хвилин лежала з закритими очима. То КТ для мене не таке страшне, бо воно швиденько. Але тут лежу, воно починає гудіти. Так голосно починає гудіти. Я ж така лежу, але очі не відкриваю. Бо ж боюся.
Я ж думаю, що воно так голосно гуде? То ж не повинно. Зазвичай МРТ, воно там такі звуки різні робить, а КТ, воно зазвичай тихеньке. А тут так гуде, і такий набирає обороти, ще й так голосно. Я вже так, ну, насторожилася, думаю, так, щось не те. Та й, коротше, полежала, не знаю, скільки хвилин пройшло, виходить вже цей лікар, який робить, виходить, каже, вставайте, не працює щось з ним зробилося, а воно так потім гуділо, і потім почало стихати. Каже, вставайте, не працює щось, сьогодні не можемо зробити знімок. Думаю, добре, каже, йдіть, почекайте на коридорі, може зараз полагодимо. Почекала я хвилин 25, так і нічого не полагодили. Пішли, мене каже, пішли, йдемо тепер запишемо вас. Я думаю, ну зараз, якщо скажу, ще півтора місяці чекати, я вже розізлюся. Але ні, сказали на п'ятницю прийти на 8 число. Думаю, ну добре, день я почекаю вже, окей. Коротше, то я сміюся, бо я залізу приймаю. Вже довгий час п'ю, бо низький рівень був. А десь сміюся, кажу, що це я його поламала, бо коли я зайшла, він мене питався, чи на мені є якісь, ну, сережки там, чи тут на шиї щось, чи зуби якісь в мене там ставні. Ось, то я сміюся, що це я заліза так багато пила і поламала КТ. Ну, це жарт, звісно. Але так, тому знову прийдеться мені йти ще в п'ятницю робити те КТ, а потім ще 20 днів чекати результат. Ось так все швидко робиться. Але нічого, я вже звикла до цього, тому буду чекати. А зараз піду, буду готувати собі вечерю, бо Владик таке не їсть, йому щось друге треба буде придумати. А собі приготую перчики фаршировані, я дуже їх люблю. Підготувала вже фарш із рисом відвареним. Тут у мене індика фарш перемелений. Також перчики розрізала навпіл, вирішила зробити в духовці фаршировані перці, тому зробила ось так навпіл. І тут обсмажую вже цибульку, зараз додам до неї моркву, буде засмажка, і додам соус томатний, ще додам до фаршу з рисом. Я додаю засмажку до фаршу і вимішую. Перчик вже нафарширувала, виклала у формочку, якраз так класно влізла в мою кругу форму. Тут замішала, тут в мене все потрошки, трошки в мене було ось таких помідор у соку з чесничком, трошки додала ось цього соусу свого улюбленого кисло-солодкого і додала ще 2 ложки сметанки, трошки цукру додала для того, щоб кислоту трошки перебити для збалансування смаку, трошки солі і зараз залию це все і відправляю в духовку. Потерла зверху сиром пармезаном трошки. Буває, що твердий сир натираю зверху, люблю так, якщо саме в духовці випікаю, то зверху потерти сирочок. Зараз ще одну хвилинку буквально і буде готово. Ну що, смакота моя готова. Я дуже люблю фаршировані перчики, так само як і голубці. Сметанкою обов'язково. І мені смачного, і вам також смачного, якщо зараз зі мною їсте. На цьому, друзі, буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ще досі не підписані. Усім бажаю спокою, миру, добра і здоров'я. Всім па-па!